неоплаченої музики. До речі, у нас в ресторані, повторюю, їдять очима. А хлопають не ухами, а руками. Так що не чую. Дякуємо. Тільки що ви відчули смак музичного вінегрету із імпортно-національних мотивів, який приготував по власному рецепту Тарас Рудницький з допомогою своїх підсобників, підграйників і підмузників. До речі, ми забули про наше начальство. Сьогодні посаду нашого головного адміністратора обіймає молода, але вже досвідчена спеціалістка в області музично-вокальної промисловості. Майже випускниця закладу по підготовці агрономів для посіву доброго, розумного і вічного на ниві освіти, яка, до речі, сьогодні склала черговий державний гросмейстерський іспит по одночасній грі на чорних та білих клавішах. Як кажуть свідки, білі почали і виграли. Тому зустрічайте, шановні, наш головний адміністратор, завдяки якому і для чого це все тут проходить, Ірина Шевченка. Зі своїм першим пісенним блюдом, яке називається «Холодна ніч». Ми його вважаємо сьогодні як перша холодна закуска. Ірина Шевченка. Слухайте, подано! За вікном межа, холодна ніч чужа. Ні облич, холодна ніч, самотня ніч, а місяць як відьмак ворожить, все не так. Ти не зови мене, не клич, холодну ніч, самотню ніч, холодну ніч, самотню ніч. Холодну ніч, самотню ніч. Я звикаю поступово зустрічатись випадково, зустрічатись крадькома, розлучатись жартома. Я не плачу, як дитина, на годинник я йду холодну ніч, а поміж нас віки, на відстані руки, і ми на протязі сторіч, і поміж нас холодна ніч, немов мале пташа. Ти не зови мене, не клич, холодну ніч, самотню ніч, холодну ніч, самотню ніч, холодну ніч, самотню ніч. Я звикаю поступово зустрічатись випадково, зустрічатись крадькома, розлучатись жартома. Я не плачу, як дитина, самотою вічна віч, звичний погляд на годинник, я йду холодну ніч, а за вікном межа, холодна ніч чужа, ні силуетів, ні облич. Холодна ніч, самотня ніч, холодна ніч, самотня ніч, холодна ніч, самотня ніч. Ва-ба-да-ба-ба.
Наш головний адміністратор Ірина Шевченко. Дякуємо, пані. Ти знаєш, ти розказував про іспити Ірини, і я задав такий анекдот на сімейно-шкільну тему. Приходить дівчинка зі школи додому і каже матері: «А я сьогодні 5 принесла». А мати каже: «По чому?» А вона каже: «По рубль 82». Що, все? Все. А коли сміятися треба? Ну, анекдот, ну мати думає, що вона принесла 5, а вона думає, що мати питає про 5, яка в неї як не 5. А це мова йде про долари, вона купила за рубль 82. Ну, слухай, ще раз. Приходить дівчинка додому, а мати питає: «Що ти принесла?» А вона каже: «5». А вона каже: «По чому?» Ну, мала на увазі предметики. Ну, є предмети: математика, там, знаєш, фізика. А вона каже: «По рубль 82». Ну, слухай. Приходить дівчинка додому зі школи, а мати питає: «Що ти принесла?» Вона каже: «5». А вона каже: «По чому?» Ну, думала, що це по предмету. Фізика, математика, хімія. В школі вчився? А вона каже: «По рубль 82». Ні, ну смішно, ні? Ти якийсь сьогодні такий весь затуманений, щось я не зрозумів. Та я в предвкушенні запаху ароматного диму. Дима цигарок з ментолом? Та ні, це фірменне блюдо нашого ресторану, який приготував наш адміністратор та його колеги. А ми теж підемо, поки передимемо. Oh!
Пані Ірино, зачекайте одну хвилиночку. Ірочка, ми тебе знаємо дуже давно, про тебе ми знаємо дуже багато. Наприклад, ми знаємо про те, що, по-перше, вперше в історії Богуслава проходить творчий вечір, проводить якого студентка навчального закладу. Наскільки я пам'ятаю, на моїй пам'яті такого ще не було. І, до речі, цей сам факт, мабуть, аплодисментів заслуговує. Ми знаємо іще те, що у тебе дуже великий послужний список різних нагород. Ми знаємо, що ти лауреат першого районного фестивалю «Вікторія». Ти лауреат четвертого фестивалю обласного виконавців естрадної пісні Київщини. Ти недавно став лауреатом конкурсу молодих естрадних виконавців «Розмай-97». Так? Ну, правильно? Це правильно. Ми знаємо, що ти учасниця багатьох концертів, які проводяться в Богуславі. Також учасниця, активна учасниця шоу-програм «Богуславської гумарини», ти незмінна учасниця, це ми також знаємо. Ми знаємо, а вони не знають. Ну так що знаєте, то поаплодуйте, це ж. І навіть ми знаємо про те, що ти мріяла стати колись міліціонером. І знаємо ми навіть про те, що ти навіть вступила, я правильно кажу? Чи поступила? Поступила у будівельний технікум. Чуть не вступила. Трохи не вступила. Це, тобто ти могла бути відомим будівельником. Це ми знаємо. Ми знаємо і те, що ти в складі творчої делегації нашого району брала участь у творчих концертах в Московській області, в Кіровоградській області, в Миколаївській області. Ми знаємо про те, що ти була солістка ансамбля «Спалах» і вважаєшся почесним учасником цього колективу. Це все ми знаємо. Ми не знаємо, от, до речі, ми там і познайомились, да, так ближче. Не знаємо одного, Ірина. І це нам це питання не дає вже, мабуть, років два спокою. Яке ж питання? Ой, яке ж невдома прямо. Не хвилюйся, будь ласка. Скажи чесно, ти Андрія Нікішина любиш? Да. А ти знаєш, що у нього куча дітей своїх? Як? Ну, так. Чому він мені нічого не казав? Ну, а ти що, не знала? То якби я знала? Ну, так якби ти знала, то заспівай якусь пісню для нього. Тричі жонати, якби знала, що маєш вже 8 дітей, я б тебе не пустила і близько до хати. Не кажу вже про інше, про те і про себе. О, якби знала, я б ще дівувала, я б тебе не кохала, якби знала. Якби знала, що ти байлувати як чобіт, що кохання для тебе то мука і злук, я б тобі стусанів надавала по лобі. Мене ти взяв, досі не пойму. Що ти переказати? Боже, якби я знала, я б ще дівувала, тебе не кохала, придурок. Іди сюди, іди сюди. О, якби знала, я б ще дівувала, я б тебе не кохала, якби знала я. Thank you.
я все це знала? Ох, я б ще дивувала. Я б так дивувала, якби я все це знала. Що тепер і казати, червати волосся? За тобою проходить дівочий мімік. Як це все відбулося? Чом мені не спалося? Розкажи мені, любий, ти мій чоловік. Ох, як би знала, я б іще дивувала, я б тебе не кохала, як би знала я. Ох, як би знала, я б іще дивувала, я б тебе не кохала, як би знала я. Я от работы чахну понемногу, и нужно тут благодарить жену. Она все время кличет на подмогу, едва диван седалищем примну. Ну ни на миг мне не дает поблажки, плюя на настроение мое. То помоги достать доску для глажки, то помоги ей выкрутить белье. По сути, я не знаю передышки, и выше горла сыт своим трудом. То помоги ей переставить книжки, то помоги внести ей сумки в дом. Мне эти просьбы действуют на нервы. Не посиди в тиши, не полежи. То помоги к столу открыть консервы, то помоги затачивать ножи. Я быта-раб, я дома гость незваный. Газета, кресло, позабытый рай. То помоги чинить смеситель в ванной, то за собой окурки подбирай. С таким житьем недолго до инфаркта, как будто я ей нанялся в пажи. То завяжи ей, понимаешь, фартук, то через час его же развяжи. Я от обиды чахну понемногу, мне только снится сладостный покой. Что за жена досталась мне, ей-богу? Нельзя же быть беспомощной такой. Мужики, сыграйте что-то такое для души, чтобы вот так она... Ну, як обычно, розвернулася і потім не звернулася. Туман розстилається, стинет авто, снова вдалі путь с утра собирается, цирк шапито,
кропка по полям, от взглядов коронится, ломится в дверь наша неприкаянная любовь, раненый зверь. Крепко лиса, крепко лиса, лужи и грязь дорог. Сотни тысяч лет нам эти поровну, мне и тебе, то, что не скрывали злые вороны в нашей судьбе. Сотни тысяч лет нам дать возничего, сокликом слазь, сердцем богаща, с умою нищего, плюхнуться в грязь. Крепко лиса, крепко лиса, крепко лиса, грязь дорог. Крепко лиса, крепко лиса, лужи и грязь дорог. Стынет авто, снова в дальний путь с утра собирается цирк шапито. Робко по полям от взглядов коронится, ломится в дверь наша непрекаянная любовь, раненый зверь. Крепко лиса, грязь дорог. Крепко лиса, крепко лиса, лужи и грязь дорог. Тріо джентльменів із скрипучим колесом. Я не відчуваю реакції відвідувачів. Давайте я ще розкажу вам анекдот, є такий на сімейну шкільну тему про дівчинку, яка прийшла зі школи. А мати в неї спитала, що ти сьогодні отримала, що ти принесла. Давайте я буду розказувати анекдот. Провіряти реакцію. Ну давайте хоч покажіть, що ви є тут. Для цього треба поставити руки перед собою і туди-сюдательними движеннями виявити свій восторг. Ріснем. Попробуємо? А ну-ка. Ну це дуже просто. Ну вже відчувається. Ви розумієте, у нас не видно присутніх, тому так ми відчуваємо, що пустий зал. А зараз ви побачите стриптиз. А що? О! Зоряний стриптиз. Тому що так називається блюз, який виконає зараз Ірина Шевченко. А для того, щоб вона виконала цей блюз нормально, здорений стриптиз, треба, щоб її гарно зустріти. А для того, щоб її гарно зустріти, треба ставити руки перед собою і туди-сюдательними движеннями виражати свій восторг. От так. Шановні друзі, зараз перед вами буде відбуватися зоряний стриптиз у виконанні Ірини Шевченко. Це блюз, блюз, зоряний стриптиз. А ви туди-сюдательними движеннями починаєте виражати свій восторг. Будь ласка, Ірина Шевченко.
ніч, темна ніч, ми з тобою ніч на ніч, я ти і кохання час, та є джаз, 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 це вогонь, двох замріяних долон, це дощ, рзи екстаз, кохання джаз, двох сердець шалений імпровіз, двоє, що летять на крилах ночі, а наш з неба окраплі слізи танцюють нам на зорям дистрифіз. Я ти, дама туз, все на цьому світі блюз, ніч, дощ, все, що я люблю, то є блюз, блюз. Він, вона, що хмілюють без вина, сум, сміх, мінус, плюс, кохання, блюз. Двох сердець шалений імпровіз, двоє, що летять на крилах ночі, а дощ з неба, мов краплі слізи, танцюють нам на віз. Облич, грай, грай, саксофон нам в унісон. А дощ з неба, мокраплі сліди, танцюють нам на зоряний стриптиз. Двоє, що летять на крилах ночі, а дощ з неба, мокраплі сліди, танцюють нам на зоряний стриптиз. Дивися на Ірину, і в мене народилися поетичні рядки. Зразу від її погляду. Вона сказала: «Ти мене любі», а він відповів: «Окей, обі». Що трапилось? Вона сказала: «Ти мене любі», а вона відповіла: «Окей, бі». А що? Що трапилось? Ти якийсь туманний сьогодні. Ну кажи, кажи щось. А до чого це все? Так просто. Вона сказала: «Ти мене любі», а вона відповіла: «Окей, бі».
До чого це? Обі? Ні, окей. Ні, справа в тому, що обі – це нормальне слово, це така абревіатура, скорочення. Розшифровується воно так – обалденний богуславський исполнитель. Саме таку назву, таку характеристику дають учаснику, який зараз появиться на цій сцені – обі. Обалденний богуславський исполнитель. Його знають всі. Це Олександр Заводовський, гість нашого ресторану. Мало того, він сьогодні прийде не сам, а він сьогодні прийде із своєю чарівною дружиною. І вони подарять вам чарівну, ніжну пісню. І так, зустрічайте, Олександр і Світлана Заводовські. Говорят, полюбив мы вечны, будут длиться мечты бесконечно, и сердца словно две планеты будут светом любви согреты. Двое встретились поздно, гаснув космической пыли. Разве они не любили? Но снова падают звезды. Двое встретились поздно, гаснут космической пыли. Разве они не любили? Во вселенной нас только двое, мы друг другу сердца откроем. Продолжает земля мужение, нас спасает любви притяжение. Говорят, полюбив мы вечны, но мечты продлятся бесконечно, и сердца словно две планеты будут светом любви согреты. Но снова падают звезды, двое встретились поздно, гаснут космической пыли. Разве они не любили? Но снова падают звезды, двое встретились поздно, гаснут космической пыли. Разве они падают звезды. Двое встретились поздно. Гаснут
космической пыли. Разве они не любили? Ця пісня була придумана сьогодні, записана. Олександр і Світлана Заводовські. Ви знаєте пісню стюардеса на ім'я Жанна? Знаєте, ні? А зараз ви почуєте продовження цієї відомої пісні. Пройшли роки, і наша стюардеса стала жінкою-космонавтом, яка весь час десь літала. Ну і до неї ліричний герой в чоловічій статі звертається з докором про те, що та з високого польоту не помічає його. Він засмучений, бере мило і мотузку, іде до ресторану, і там все це діло разом зі своїм горем топить у вині. І подумки звертається до неї. Не дивлячись, які в тебе регалії, яке в тебе там звання, почесна професія і заслуги перед батьківщиною, ти мене ще неодмінно взнаєш. Якщо не з вечора, то вранці неодмінно. Пісню виконує зведений хор працівників обслуговуючого персоналу ресторану. Твір виконується під акомпанемент підручних засобів клацального виробництва. Дай мне эту ночь.
Ця пісня була присвячена жінці-космонавту. А зараз, шановні друзі, я вас познайомлю з почесним відвідувачем нашого ресторану, самий титулований гість. Зустрічайте, будь ласка, Федір Валерійович Рудницький. У їхньому виконанні ви почуєте їхню власну пісню, яку вони дарять вам. До речі, я з гордістю повинен сказати про те, що наш Федя, лауреат багатьох конкурсів, фестивалів, переможець недавнього обласного фестивалю «Струна Селки», завтра командирується в Германію, де він буде брати участь у конкурсі пісенному, і він там буде представляти Україну. Тому давайте ми, мабуть, зарані його з цим поздоровимо і бажаємо успіхів. Щось скажеш? А що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Мабуть, співати. Ну так співай. Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав, своїм краю під буйними вітрами, щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'я набували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Я не був за
вмів